Так розпочався сьогоднішній ранок школярів. Свято першого дзвоника відзначають і в одному з ліцеїв Дніпра. На подвір'ї – учні, батьки та вчителі. Вони прийшли до рідної школи вперше з лютого 2022 року. Усміхнеться. Терпінням чекав повернення до ліцею 11-класник Тимофій. Юнак розповідає, дистанційне навчання взагалі не сподобалося, адже не вистачало звичайних уроків. Спочатку могло здатися, що це класно, легко, проте потім ти розумієш, що ти втрачаєш, які в цьому є недоліки. І потім починаєш скучати за приходженням в школу або в ліцей. Ми довгий час були в онлайні, і вже нарешті ми зможемо відчути ці вайби нового очного навчання. Це дуже цінно, як на мене. Повернутися за парти хотіли однокласники Тимофія. Коли ти бачиш вчителя та можеш йому задати питання ось наживо, дуже приємніше вчитися та краще розуміється матеріал. Я дуже рада, тому що я можу спілкуватися з друзями, я можу мати такий контакт з вчителями, щоб гарніше розуміти їх. Я дуже рада, бо я бачу своїх друзів, я бачу вчителів. Я дуже рада повернутися за парти рідного ліцею. Раді бачити дітей і викладачі. Ніщо не може замінити живе спілкування, переконана вчителька української мови та літератури Наталя Ісаткова. По-перше, діти комунікують між собою, ми бачимо їх, ми можемо реально оцінити їхні знання із того, що ми даємо. І вони можуть реально спитати завжди те, що їм не зрозуміло. Тому, звичайно, що онлайн-навчання – то зовсім інша форма. До цього ж учні займалися онлайн, бо у закладу не було укриття, розповідають батьки. Нині ж ліцей має змогу спуститися в укриття сусіднього навчального закладу. І ми дуже раді, що зараз діти вийшли до учебного процесу. Третій рік ми живемо в таких умовах, ми вже звикли. Страшно. Ну це життя продовжується, а діти прикуті додому, їм теж хочеться жити, розвиватися. Хвилювалася за перший день у новому навчальному році директорка ліцею Ірина Ільченка. Жінка розповідає, дитячого сміху у стінах закладу не було з лютого 2022-го, тож рада бачити кожного. Учні буде по тижням змінюватися, тому що місць в укриття на сьогодні ще не так багато, тому через тиждень будуть паралельно працювати. Всього в ліцеї 112 дітей. І всі вони, учні, але це називається в нас змішана форма навчання, тому що класи будуть чергуватися між собою. Цьогоріч до школи пішли понад 318 тисяч хлопців та дівчат. З них 15 тисяч – переселенці. Вперше за парти сіли 24 тисячі дітей. В Департаменті освіти і науки обласної військової адміністрації повідомляють, загалом у новому навчальному році в очному та змішаному форматах працюватимуть понад 85% закладів загальної та середньої освіти Дніпропетровщини. Антоніна Чуйко та Данило Варава, ОВПНЮС, телеканал відкритий.